Шамани, козаки і піонери навідуються вночі до Дніпропетровського історичного музею. Там на 6 годин оживуть різноманітні епохи. Таким чином, музей імені Яворницького вже вдруге приєднується до всесвітньої акції. Журналісти деталей відрізнилися нетерплячістю, суботи вони не дочекались і першими отримали ексклюзивну екскурсію. В залі первісних людей панує справжнісінький шаман з усіма своїми ритуалами та ворожбою. Поруч – незамінний помічник – бубон або шаманський кінь. На шаманському коні ми відправимося на пошуки свого тотемного животного – союзника сили. Тут козацька доба і непереможні лицарі степу. Вони покажуть свою вправність як із шаблюками, так і в бойовому гопаку. А ще будуть чумаки з возами та сіллю. До речі, з ними кожен бажаючий зможе перекинутися у карти. Можливо, хтось захоче оволодіти якоюсь певною козацькою зброєю, будуть невеликі майстер-класи на шаблях, серпах, спис, довбня, ну, всі види козацької зброї. Уважні кавалери та вишукані дами у сукнях в стилі ампір. Це галантне 19 століття. У тодішньому Катеринославі розумілися на світських прийомах, тож частенько знать збиралася у бальних залах. Тут так же, як і в європейських лучших залах проводились бали. Кавалери ухаживают за дамами, дамам позволяют себе ухаживать, не получают взаимное удовольствие от этого процесса. А далі громадянська війна у стилі хіп-хоп. Політичні сили зійшлися у таких собі танцювальних батлах, які після взагалі переросли у відверту бійку. Ви бачите, що хлопці одягнені в різного цвіту футболки. Це красні, жовто-голубі, чорні, білі. Ми вирішили, що з допомогою танцювальних батлів, з допомогою наших спортсменів, ми зможемо найкращим образом передати ті емоції нашим зрителям, які відчували люди в то час. А це вже зібрання піонерів. Тут кожного бажаючого приймуть до своїх рядів і пов'яжуть червону краватку. А на згадку ще й пам'ятне фото на тракторові. Піонери в боротьбі за діло комунізму, будьте готові! Так і проходитиме ніч у музеї. Атмосфера у кожному залі буде напружена, тож знадобиться відпочинок. Ми зробили декілька зон відпочинку. Одна зона відпочинку – це буде внутрішній дворик біля кам'яних стел. Там у нас буде така імпровізована міні-кав'ярня. Але і це далеко не все, що підготували організатори. Усіх карт вони нам так і не відкрили. Тож ви зможете дізнатися про все самі у ніч на суботу 18 травня. Ольга Сидоренко, Олександр Лаур. Деталі.